Доброго вечора, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Понеділок, 13 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. Позачергове засідання виконкому у міській раді. Єдине питання – встановлення побудинкових тарифів. Засідання після тривалої перерви поновили. У миколаївських загальноосвітніх школах подовжили вимушені канікули. Діти залишатимуться вдома до кінця тижня. Напередодні Дня закоханих миколаївці отримали чудову можливість познайомитися з надбанням іспанської культури, ліричної поезії. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся літературно-мистецький вечір «Серце у полоні Кармен». У Авдіївці рятувальники завершили позачерговий етап відновлювальних робіт у будинках, які були пошкоджені в результаті обстрілів бойовиків. Про це повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також припинено роботу пункту життєзабезпечення через відсутність звернення громадян. А головне, до міста почали повертатись його мешканці. Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. Перші 22 мешканці Авдіївки повернулись з евакуації. Два автобуси надали військові, як і супровід у дорозі. Коли обстановка стабілізувалася і стало зрозуміло, що все, можна повернутися, частина людей повертається. Сьогодні ми супроводжували їх від Святогірська сюди до Авдіївки, до свого місця постійного проживання. Загалом, з початком активних бойових дій в районі Авдіївки з міста було вивезено більш ніж 300 осіб. Більшість евакуйованих весь цей час перебували у Святогорську. Ми жили в районі Донеччини, в 6-му корпусі. Умови були чудові. Тепло, вода круглосуточно гаряча, трьохразове питання. Плюс з дітками займалися постійно, з дорослими, психологи, аніматори. Тобто, ну, просто на канікулах побували. Поки додому повернулись ті мешканці, яких тримає в Авдіївці робота та навчання. Однак, якщо і надалі обстановка дозволятиме, повернуться всі, хто виїхав з міста останніми днями. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Пам'ятаємо кожного. Нескінченність пам'яті. До Дня Героїв Небесної Сотні телеканал «Миколаїв» підготував низку сюжетів про тих героїв, які живуть серед нас. Про миколаївців, що були на Майдані і не по чутках знають та пам'ятають події лютого 2014 року. Кравець – герой України, захищав країну на Сході. А до того був Майдан – перший виїзд до неспокійної столиці після побиття студентів. Це, звісно, що нас, так, знаєте, збудоражило. Відповідно, що розуміли, що якщо не будемо об'єднуватися, якщо не будемо виходити на акції протестів, то нас просто тут, на місцях, як то кажуть, переловлять, переб'ють. Під час тих подій на Майдані, що стали поштовхом, вже стало зрозуміло – вороття не буде. Янукович прийняв рішення самостійно, фактично, про те, що ми, Україна повністю змінює свій вектор, і ми розуміли, що ми зараз знову повертаємося назад в Азію, знову повертаємося до старого радянської системи. Тому, наприклад, я вважаю, що моє покоління, яке молодше, ми хочемо жити зовсім в іншій країні. Про лютий 2014 року, каже Олег, згадувати важко та боляче. Але ці події – наслідок, який був давно очікуваний. І це зрозумів кожний, хто був на Майдані. Перед лютим передувало те, що ми розуміли, що необхідно радикальніше ставитися. Тому що танцями нічого не допоможеш, що ми не витанцюємо свою свободу. Ми вже бачили відношення до нас Беркуту, бачили відношення до нас тітушні. Відбувалися постійні провокації фактично.
Олег розповідає, що тоді, коли почалось фізичне протистояння «Беркуту», активісти розуміли, в силовиків є наказ, від виконання якого вони не відступляться. Ми прекрасно вже розуміли на той час, що серед наших силовиків величезна кількість вже росіян. І було навіть таке, знаєте, внутрішнє таке враження було, що країна по ту сторону барикад уже продана повністю. Відлік Небесної Сотні розпочався в ніч з 18 на 19 лютого. Олег розповідає, що при наступі «Беркуту» почали системно відстрілювати людей, що знаходились біля стели. Дуже цікавий момент той, що фактично всі, хто були на сцені, вони всі повтікали. Кого там раненого вже понесли, кого там палець прищемили. Під час протистояння було багато жінок та молоді. За молодь було дійсно страшно. Вони не розуміють наслідків і так далі, тому... Але борються за свою свободу, і це радує. Я відчував завжди, що Україна ніколи не буде рабською державою. Події в Києві на Майдані залишились в долі кожного сучасника. А в серцях тих, хто став рушійною силою супротиву, викорбувалися страшними слайдами, що й досі не дають спати вночі. Майдан особисто для мене став ще одним кроком до нашої незалежності, до нашої ідентичності. Став ще одним кроком до того, що колись, можливо, там на небі ми зустрінемось зі своїми пращурами, своїми дідами, прадідами, козаками, які воювали завжди за незалежність нашої держави. Зустрінемося з тими хлопцями, які в 40-х, 30-х, 50-х роках боролись за незалежність нашої держави, не маючи навіть проблеску надії на те, що вона стане незалежною. Емоції Олега, викликані подіями на Майдані, вилились у поезії. Через рік після розстрілів з'явився вірш «Річниця». Вже рік минув, душа болить, мов вчора. В очах і сум, і біль, і злість. Згадаю всіх, кого розстрілювала свора. Ми сповідались в смерть, спромінюючи міць. Роки минають, ми живі і досі, та жодного чия рука вбивала всіх моїх братів по крові, не засудили на віка. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Свято-Нікольському соборі за загиблими в Афганістані було відслужено панахиду. Дружини, батьки, діти загиблих в Республіці Афганістан сходились до храму, аби помолитися за близьких, які понад 30 років тому пішли на війну, але так і не повернулись. Це хороша традиція, нормальна, людська. Я вважаю, хто пам'ятає і тримає в серці добру пам'ять, а тих, кого з нами немає, значить, він достойний людина. От і всім бажаю бути людьми достойними в цьому світі, і щоб світ був настоящим світом, а не війною. Ми за те, щоб був мир. Біль з часом не вщухає, але вчить жити з ним, зізнаються ті, хто втратив рідну людину. Ганна Севастіанова не дочекалася сина. Йому було 28 років. 14 числа він погиб, а 16-го йому було виповнилося 28 років. Кожен рік сюди приходив, да. Приймаємо участь, де... Не приглашають, приходимо, де те саме, кожен рік приходимо. Тяжело, звісно, переносити, але що зробиш? Нічого вже не зробиш. Кая жизнь. Перед церковною службою, поки всі сходились, родичі загиблих потрохи розповідали свої історії, а після запалили свічки у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за мир в чужій країні. Всяке буває. На войне. Естественно, что всего не опишешь, обо всем не расскажешь. Да, мы там в своем кругу вспоминаем, рассказываем друг другу. Там и веселое рассказываем, и грустное рассказываем. Мы уже вон не молодые, постарели, посидели, но пока держимся вместе. 63 миколаївці не повернулись з Афганістану. Молоді, красиві, такими вони дивляться з портретів. Були б батьками, деякі, може б, чекали на онуків. Не судилося. Поклали голову у війні.
Проте їхні чорно-білі фото, як зайве нагадування нам про те, яку страшну ціну доводиться сплачувати за будь-яку війну. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Серед патріотів та захисників України не тільки люди. Національна гвардія України показала собачий спецназ. Подробиці в сюжеті далі. Нещодавно створений окремий кінологічний загін спеціального призначення Східного територіального управління Національної гвардії України продемонстрував своїх службових собак та їхній вишкіл. До складу собачого спецназу входять дві бельгійські і одна німецька вівчарки. Дорослі бельгійці вже готові до виконання завдань за призначенням, а фрау на прізвисько Домі зараз проходить загальний курс дресирування. На цей час за рахунок державних коштів придбано 5 вольєрів, ще один подарували волонтери. З цього розпочнемо будівництво містечка утримання для службових собак, яке також включає, крім тих вольєрів, які ми закупили, ще клас для підготовки кінологів, кухню для приготування їжі службовим собакам, кімнату для миття службових собак та ветеринарний пункт. Зараз службові собаки Нацгвардії використовуються для охорони порядку та конвою засуджених, а також виконують службові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Встановлення побудинкових тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій у Миколаєві. Сьогодні це єдине питання обговорювали члени виконкому. Адже минуле рішення на сесії, проголосувавши депутати, одностайно скасували. Для того, щоб жителі міста вчасно та в повному обсязі отримували послугу, а працівники підприємств отримували заробітну плату, передбачену у бюджеті, здійснюється коригування тарифу. У січні Миколаївський виконавчий комітет затвердив рішення про здорожчання. Депутати з таким висновком категорично не згодні, тому гаряче дискутували на черговій сесії міської ради. Відтак, члени виконкому зібралися на позачергове засідання. Прийняття цього рішення підняло неабиякий інтерес всіх верств населення, депутатського корпусу і громадських організацій щодо правильності встановлення та легітимності та правильності розрахунку прийнятого рішення. Після цього була створена робоча група депутатська, яка досліджувала запропонований тариф. В цілому по місту Миколаєво перераховані побудинкові тарифи склали від 1 копійки до 4 гривень 38 копійок в залежності від типу. Це на 8 послуг, які рекомендувала робоча група. Була перевірка проведена вихідних даних на наявність тих чи інших інженерних комунікацій, на надання тих чи інших послуг. Виведення з тарифу послуги з вивезення ТПВ чи невивезення. Також була проведена робота щодо коригування в частині заробітної плати, приведення їх до на сьогоднішній день затвердженого рівня на державного рівня. Також Андрій Палько зазначив, в доопрацьованих тарифах врахований той факт, що по деяких будинках таки було завищення. Для вирішення даної проблеми був введений середньоміський показник прибудинкової території. Депутати активно долучилися до дискусії. Ми сьогодні утвердили цифри. Я хочу зрозуміти, коли ми утвердимо структуру, періодичність і строки надання послуг по утриманню, ми ж говоримо по домовому тарифі, це не обязательное дополнение к любому проекту решения, которым утверждаются подомовые тарифы. Деякі члени виконкому акцентували увагу присутніх на певні неточності у проєкті рішення. Наприклад, посилання на постанову уряду, яка вже втратила чинність. Було прийнято рішення доробити, переробити проєкт рішення, переробити розрахунки і довести ці розрахунки до виконавчого комітету Миколаївської міської ради в частині зменшення цього тарифу, в частині надання поточного ремонту. Позачергове засідання виконкому після двохгодинного обговорення було перенесено на вечір. Тоді і планується внести зміни в рішення про побудинкові тарифи. Наталя Приходько, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Вимушені канікули для миколаївських школярів продовжили. Діти сидітимуть вдома до кінця цього тижня. Причина – велика захворюваність на грип серед учнів. Таке розпорядження підписав сьогодні міський голова Олександр Сінкевич. Про це повідомляє прес-служба міськвиконкому.
Показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на 100 тисяч населення. Серед дітей понад 2 тисячі випадків. За тиждень захворіли 1800 дітей. Про це звітує Управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Також збільшився показник госпіталізації серед дітей шкільного віку. У зв'язку з цим міська влада вирішила продовжити вимушені канікули для миколаївських школярів до кінця поточного тижня. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Результати енергоаудиту кількох бюджетних закладів Миколаєва громадськості представили міська влада та представники енергокомпаній. Що виявили спеціалісти і які зробили висновки – далі у сюжеті. Останні кілька років на теренах України активно впроваджуються альтернативні технології. А з катастрофічним підвищенням цін на газ та тепло питання енергоефективності набуло пріоритетного рівня. За статистикою, загальна сума щорічних витрат України на газ та тепло дорівнює сумі аналогічних витрат 7 країн Європи. За прошлый год только за электроэнергию и теплопотребление городской бюджет потратил более 100 миллионов гривен на отопление бюджетных заведений. Это детские учебные заведения, детские сады, школы, спортивные школы, культурные заведения. Учитывая такие огромные ресурсы, которые тратятся на оплату счетов, безусловно, вопрос экономии энергоресурсов выходит на первый план. На початку року Миколаївська міська влада домовилась з двома спеціалізованими компаніями, представники яких на волонтерських засадах провели енергоаудит кількох шкіл та дитячих садків Миколаєва. Першою і головною проблемою колосальних енерговитрат фахівці називають старі будівлі, як дитячих садків, так і житлових будинків. Ми фактично прирівнюємося к 2002 году нормам, які були в Германії. Представьте, то есть мы фактически отстаем минимум даже в нормативной документации проектирования на 14 лет. То есть да, мы двигаемся очень быстро как страна в энергосберегающих технологиях, потому что у нас жизнь к этому заставляет. Стоимость газа, тарифов, безусловно, там потери. Мы в принципе этим начали интересоваться живо уже несколько лет. Но мгновенно это сделать очень тяжело. Одна з компаній-аудиторів організувала зовнішню термозйомку, на якій чітко видно місця та процес втрати тепла. За словами спеціалістів, саме заміна системи опалення на більш сучасну та чутливу до температурних перепадів на вулиці дозволить в рази збільшити енергоефективність. Стіни, перекриття чердака і підвала, окна – це найбільші зони, де тепло втрачається. А от система отоплення – це, скажімо так, таке мероприятие, которое позволит нам получить дополнительное тепло. Тепло, которое стоит 0 гривен. Компанія енергоаудиторів вже має чіткий план ефективного втілення програми «Теплий Миколаїв». І попри те, стануть вони виконавцями проєкту чи ні, пообіцяли максимально допомогти у впровадженні новітніх технологій та енергоефективності у нашому місті. Катерина Лисюк, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники вкотре нагадали рибалкам про небезпеку льоду. У мікрорайоні Намив співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій організували рейд. Мета рейдів залишається незмінною – недопущення загибелі миколаївців та мешканців області на водоймах у зимовий період. Співробітники служби порятунку провели інструктаж з безпечного поводження на кризі, розповіли про ризики та небезпеки заледенілих водних об'єктів. Была задействована и показана техника, которая будет задействована при, спасении в случае какой-то чрезвычайной ситуации. Также с рыбаками был проведен инструктаж щодо неупотребления алкогольных напитков во время рыбалки. Також для проведення заходу був залучений катер на повітряній подушці «Торнадо». За його допомогою надзвичайники продемонстрували елемент порятунку потопаючого та зазначили, які фактори можуть стати вирішальними. Під час роз'яснювального заходу рятувальники роздавали інформаційні листівки, а дітям, які також відпочивали на крижаній річці, дарували пам'ятки та наклейки щодо безпечного поводження взимку. Профілактичні рейди відбулися у кожному районі області. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Завершила роботу зимова психологічна школа на базі Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. 7 студентів отримали сертифікат з психологічного консультування.
Миколаївське обласне товариство психологів України організовує навчання у психологічній школі як для студентів з базовою психологічною освітою, так і для тих, хто у допомозі іншим бачає власну реалізацію. Моя ціль – це допомагати людям, осознати людям мир, в якому ми живемо, посмотреть на нього немножко з другої сторони. І кому-то я вже змогу допомогти розібратися в собі, розібратися в своїх ситуаціях і вирішити якісь проблеми. Практика проведення психологічної школи у Миколаєві розпочалася ще у 2008 році. Її мета – розбудувати психологічну службу вищого навчального закладу. Сьогодні вища освіта набуває такого значного реформування, оскільки набуває характеру практико-орієнтованої. А в рамках навчального процесу це зробити неможливо. І тому саме така школа дає можливість студентам набути навички роботи у психологічних практиках. Працювати психологами кризового та сімейного консультування, допомагати обирати або переорієнтуватися у професії, отримані знання дають широкі можливості для застосування навичок на практиці. Я взагалі по першій спеціальності художній дизайнер. Это мое второе высшее образование. Пошла для саморазвития в университет. Он очень много мне дал. Пошла в эту школу зимнюю, чтобы получить еще больший багаж знаний. И хочу его дальше развивать и усовершенствовать. На слухачів літньої психологічної школи чекатиме курс тренінгових технологій. Це надасть змогу учасникам розробляти власні тренінгові програми та працювати у різних форматах. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня закоханих миколаївці отримали чудову можливість познайомитись з надбанням іспанської культури – ліричної поезії. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся літературно-мистецький вечір «Серце у полоні Кармен». Для прихильників усього іспанського організатори і ведучі передбачили багато цікавого. Іспанська любовна лірика в українському перекладі, декламування віршів під супровід гітари, навіть домашні завдання для постійних учасників зустрічі. Аби зрозуміти почуття по-іспанськи та додати справжнього задоволення, запросили творчий колектив музичної школи номер 8. Для юних музикантів це стало своєрідним експериментом, адже навчальна програма не передбачає подібного жанру. Для гітариста фламенко Іспанія, все, що зв'язано з іспанською гітарою, це свого роду определенний олімп, определенна вершина. Тому, якщо ти інтересуєшся гітарою, якщо ти учишся грати, ти не можеш обійти це стороною. Тому що фламенко гітара – це свого роду імпровізація. Це імпровізація – це свого роду свобода. Літературний вечір продовжив Нобелівський поетичний цикл. Це спільний літературно-художній проєкт Чорноморського національного університету імені Петра Могили та бібліотеки. Вже четвертий рік поспіль він знайомить миколаївців з кращими зразками світової літератури 20-го і 21-го століття. Я увидела афішу, і коли увидела, що іспанські поети будуть ще і в українському переводі, а українські я ізучаю зараз в бібліотеці Кропивницького, я була заінтересована і прийшла на нього. Мені дуже понравилось. Ведучі Олександр Пронкевич та Дмитро Семчишин не залишали глядачів без літературознавчих та історичних екскурсів. Наприклад, щодо появи образу Кармен у художній творчості. Це Глоб був в плену Кармен, а іспанці в плену Кармен не прибувають. Тому що це доволі складна історія, об цьому зараз багато спорять. Ви знаєте, хто придумав образ Кармен? Французи, да, Проспер Меріме, по-іспанськи взагалі їх звуть Кармен. Чуттєва вокально-музична атмосферу вечора доповнили учасниці східного танцювального колективу. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський лижник-візочник Максим Яровий виборов золото на змаганнях у Німеччині. Там, у місті Фінстерау, відбувся чемпіонат світу з лижних гонок та біатлону. Другий день змагань став урожайним для української паралімпійської збірної. Наші спортсмени вибороли 3 золоті, 3 срібні та 2 бронзові медалі. В категорії чоловіки сидячі першим до фінішу прийшов миколаївець Максим Яровий. На першу та третю сходинку п'єдесталу пошани в категорії стоячі також підіймались українці. Добре в цій категорії виступили і жінки, тут весь п'єдестал пошани був нашим. За підсумками двох змагань, українська паралімпійська збірна, яка має в своєму активі 17 медалей, міцно закріпила своє лідерство у турнірній таблиці.
І на цю годину в нас всі новини. Ми побачимось з вами на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких.